Вже 10 років транспортно-економічний коледж у трійці спортивних лідерів Дніпра. Цьогоріч навчальний заклад посів перше місце у міському спортивно-оздоровчому конкурсі. Студенти коледжу найбільше полюбляють баскетбол, волейбол та легку атлетику. Цей рік був дуже напружений для нас. Видите, ми обрядили монтажний коледж всього на 300 очков. Ну, дуже приємний сюрприз в кінці уходящого року. Найвища сходинка і в коледжу технологій та дизайну. Тут займається спортом кожен четвертий студент. Деякі з них виборюють призові місця на чемпіонатах України, Європи та світу. Спортивну підготовку ми стараємося тримати на високому рівні, ну, поскольку мало студентів у нас в нашому коледжі, багато з них мають не основну групу для уроків фізкультури. Стараємося їх підтримувати, мотивуємо. У міській раді кажуть, спорт стає дедалі популярнішим серед молоді. Наразі у Дніпрі кожний п'ятий студент технікумів та коледжів захоплюється спортом. Рівень спортивної роботи в нашому місті отримав достойну оцінку не тільки в нашому місті, нами. Да? От ми завжди гордимося, це ж наш місто, але і це відмічають всі гості нашого міста, а найголовніше – міжнародна спортивна спільнота. У фізкультурному конкурсі взяли участь понад 20 коледжів та технікумів Дніпра. Переможцями стали 6 навчальних закладів. Олександра Філієв, Генко Денцов, Open News, телеканал «Відкритий».